Він мені сказав, хто ж піде, як не ми, молоді хлопці. Крім нас більш ніхто не піде. Часто його відпускали, щоб він приїжджав сюди? Він приїжджав тільки один раз, 8 березня. У Збройних силах України прямісінько на нулі покійний тернополянин Богдан Шевчук служив з першого дня повномасштабної війни. Загинув Богдан 26 липня 2023 року від кулі російського снайпера на Луганщині. Мені 27-го передзвонив заступник командира і сказав, що сталася біда. Я думала, що він ранений. Запитала, в якому госпіталі, наскільки він ранений. Він сказав, ні, снайпер. Його вбив, його більше немає. Рідні хлопця кажуть, Богдан вартий звання Герой України, бо не ховався, а попри страх сам пішов на захист країни. Тому із закликом дати тернополянину звання посмертно нещодавно зареєстрували петицію. Для нас він герой, для своїх друзів, для колег він герой. Тому що він патріот, він дуже любив свою країну, українець, напевно, самого малку. Він у російської мови, він не признавав її, не розумів, він не хотів її чути, і книжок читати російський фільм. В нього було таке самого малку настроєння проти російської. Він навіть виїжджав у відпустку, він так казав до мене, там страшно, але я йду, там страшно, але я йду. І він завжди таким був настільки сильним духом, що як подзвонила мама, верніше брат його старший подзвонив до мене, мій чоловік, і сказав, от вона нема. Я просто не могла повірити. Для того, щоб підтримати електронну петицію про присвоєння Богдану Шевчуку Героя України, необхідно авторизуватися на офіційному інтернет-представництві президента України або через мобільний застосунок «Дія». Станом на 8 вересня петиція набрала близько 15 тисяч голосів з 25 необхідних. Збір підписів триває до 10 листопада.